Карпати Фест – масштабний міжнародний фестиваль, присвячений Дню європейської співпраці. Об'єднує він людей різних національностей. Прекрасна нагода для того, щоб зустрілися культури трьох народів і взагалі зустрілися представники трьох народів, щоб вони могли показати свої найкращі культурні надбання, щоб могли похвалитися цими надбаннями. У рамках програми «Польща, Білорусь, Україна 2014-2020» передбачений не лише обмін традиціями між регіонами, а й реставрація об'єктів культурної та історичної спадщини. Першочерговим постає питання реставрації замків. Наші замки сьогодні, на жаль, вони не знаходяться в тому стані, якому би хотілося показати їх туристові. Департаментом не так давно розпочато співпрацю з проєктом «Знайдено в Україні 12 вартових». Надзвичайно цікавий проєкт, який буде займатися відновленням замків. А туристичний потік знизився в два рази до України. Але більше на це вплинуло, звичайно, ті події, які переживає наша країна. Моє завдання сьогодні – відновити туристичний потік. Ми всі, і Польща, і Україна, вболіваємо за соціально-економічний розвиток цих регіонів, за вдосконалення, покращення інфраструктури, яка є в цих регіонах. Стартував фестиваль виступом духового оркестру «Львівські фанфари». Це перший приїзд. Наш оркестр ще не мав нагоди виступати в Закарпатській області, зокрема в Мукачево, його прекрасному замку. Оркестр «Львівські фанфари» і «Мажоретки Феєри» є учасниками багатьох концертів. Для статистики, тільки в цьому році це наш 59-й сьогодні виступ в цьому році. Розважали гостей із різних куточків країни та за кордону – фольк-рок гурти, рокаш, на добрий день, танцювальні колективи. Також відвідувачі залюбки брали участь у різних майстер-класах. Учасники фесту, які вперше побували у нашому краї, не оминають нагоди поділитися своїми враженнями. Що подобається, ціла Україна прекрасна, і я дуже щаслива, що я тут приїхала. Кожного року приїжджаю і надіюся далі приїжджати, бо тут дуже гарно є. Музика хороша, тут старинна музика, яку можна послухати, де вже давно такої не чує. Дуже важливо, щоб всі народи українці, які живуть там і в Польщі, і в других країнах, щоб приїжджали сюди на фестиваль і обмінювалися опитом, спілкувалися між собою. Майже в унісон гості свята кажуть, фестиваль був насиченим та яскравим. А організатори вважають співпрацю плідною та сподіваються, що вже найближчим часом будуть втілені в життя національні та регіональні стратегії соціально-економічного розвитку у рамках діючої програми.